І от коли ми перейдемо вже до принципів діагностики, мені би хотілося, щоб ви дали відповідь на таке запитання. На чому ґрунтується діагноз хронічного риносинуситу? Відповіді ви бачите на екрані, будь ласка, натискайте. Більшість із вас відповіла правильно, даних анамнезу та фізикального обстеження. І це абсолютно правильно, тому що якщо ми подивимося от у МКХ-11, там дуже чітко сказано, що хронічний риносинусит відноситься до захворювання з тривалістю симптомів від 3 місяців і більше, це 12 тижнів, і діагноз ґрунтується на результатах анамнезу та фізикального обстеження. Інакше кажучи, це є клінічний діагноз. І для цього немає необхідності робити рентгенографію. Які ж діагностичні критерії? Згідно визначення, хронічний риносинусит – це запалення носа та пазух впродовж більше 12 тижнів, що характеризується двома симптомами або більше, одним із яких обов'язково має бути основний і хоча б один із додаткових. А їх не так багато. Ви бачите, закладеність, обструкція носа, виділення з носа, біль або тиск у ділянці обличчя і послаблення або втрата нюху. Дуже просто виставляється цей діагноз клінічно. У визначенні хронічного риносинуситу існує велика кількість другорядних симптомів, вони так і називаються, другорядні, які можуть бути у пацієнта в найрізноманітніших комбінаціях. Вони значно погіршують якість життя пацієнта, але вони не є визначальними з точки зору встановлення клінічного діагнозу. Тому ось оці біль або тиск у вухах, запаморочення, запах із рота, подразнення носа глотки, дисфункція, кашель, сонливість, нездужання і порушення сну – це все симптоми, які характеризують зниження якості життя. Зниження якості життя.